Хорошо. Вы готовы, да? Запись пішов. Раз. Давайте почнемо. Це в нас 10-те заняття по теології благодаті. Господи, дякуємо тобі за цей вечір, Боже, за цей день, за цю суботу, що ти нам дав. Боже, дякуємо за твою благодать, що ти нам вирішуєш так питання. Вирішуючий, Господи, так ніхто би не придумав, що так можна легко рішити. Дякуємо, Боже, за ту конференцію, що починається, вона вже через 3 дня. Раз, два, три, на четвертий. Дякуємо тобі, Господи. Дякуємо, Боже, за твою благодать, твою милість і ласку, за цей урок, що тільки що був це заняття, Господи, по книзі пророків. Фантастично. Дякуємо тобі, Боже. Дякуємо тобі, Боже, за нас тут присутніх, за ту єдність, що ти нам даєш, за взаєморозуміння, Господи, дякую. За Твоє Слово дякуємо, яким Ти нас єднаєш Твоїм Духом. Дякуємо, Господи. Ми просимо Тебе, Боже, по-перше, щоб ми могли жити в мирі зі всіма, з ким ми стикаємося, якщо це залежить від нас, Боже. Якщо хтось щось має проти нас, Господи, дай нам замиритися з ними, щоб люди не мали нічого проти нас і тішилися тим, що ми є в їхньому житті. Навіть якщо це зовсім трішечки на рівні «Добрий день», хай вони тішаться нами. Просимо, щоб ти дав нам цю благодать, Боже. Хай ми будемо миротворцями, Господи, наповни нас Твоїм миром. Це тільки від Тебе походить. Ми самі не можемо того зробити, Боже. Дай нам це, будь ласка. І по-друге, просимо Тебе, Господи, щоб Ти благословив нам зараз це заняття. Благослови його, Господи, до наших сердець. Навчи нас, Боже, хоч трішечки навчи нас того, що нам бракує, вклади в наші серця. Те, що ти на сьогодні задумав, Боже, усе, нехай воно позаписується в нас, в наших серцях, в нашому розумі, Боже. Який ти дивовижний Бог, дякую тобі, Боже, за те, що ти нас змінюєш на свій образ, і ми єднаємося в тобі, Боже, і стаємо одним цілим, дедалі більше і ближче. Дякуємо, Господи. Навчай нас зараз твої благодаті. Навчай нас, Господи, і в ім'я Ісуса Христа помаж на мені уста, Господи, серце і кожному з нас, уста і серце і розум повідкривай нам, щоб ми чули Твій голос, Боже. Не людський голос, але Твій голос, Боже, говори в серця, навчай те, що Ти для нас на сьогодні приготував. І використай мене тут в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Це 10-й урок. Теологія благодаті, 10-й урок. Я хотів би нагадати нам з першого уроку, бо крутиться мені в голові, я читав деякі домашні роботи, які поприсилали. Ще не відповідав майже нікому, пізніше то буде, я думаю, до кінця семестра всі роботи ви отримаєте назад. Хотів би нагадати перше, саме перше заняття, бо то було для мене об'явлення, я думаю, для багатьох з вас, хотів би то зафіксувати. Є два типи теології. Два типи теології. Теологія як наука і теологія як мистецтво. Теологія як наука вивчають люди, які хочуть просто запам'ятати, класифікувати, категорізувати, розложити все, то по полочках написати в книжку і поставити на полицю. І це не те, що Бог для нас запланував. Це не те, до чого Бог нас покликав. Бог покликав нас, щоб ми займалися теологією як мистецтвом. Теологія, ми говорили, це пізнання Бога. Це заняття, наука ціла, яким ми займаємося, щоб пізнати Бога. І пізнаємо, намагаємось пізнати ми Господа. Це ось і в 6-му розділі, в 6-му вірші, якщо я не помиляюсь. Намагаємось пізнати ми Господа, бо я прагну Богопізнання. Він там каже, Бог прагне, щоб ми займалися Богопізнанням. Або теологією, як ми це сьогодні називаємо. Но не як наукою. А як мистецтвом. І чому як мистецтвом? Тому що визначення слова мистецтва, подивіться собі в Вікіпедії чи в слівнику. Мистецтво – це людське заняття по відображенню дійсності. Мистець відображає те, що він бачить. Він це сприймає і відображає в картині, відображається в вірші, відображає в пісні, свої переживання, які він сприймає, він відображає це. Так от теологія як мистецтво – це коли ми пізнаємо Бога і Бога відображаємо. Це те все, що ми бачили в тих вчителях, які нас вчили і вчать далі сьогодні, яких Бог нам дає. Ми вчимося, направду, тільки від тих людей, в яких ми бачимо Бога.
як він в них відображений, бачимо їхню віру, бачимо їхні переконання. Якщо воно не відбито в людині, ми того не сприймаємо. Ми їм не віримо просто. Ніхто не вірить, якщо не бачить Христа всередині нас. Це те, що нас вчив пастор Шалер, це те, що вчив нас пастор Стівенс, це те, що вчив нас пастор Кріс, вони вчать нас і далі. І ми їх слухаємо по одній причині, бо ми бачимо в них слово оживше. Не просто знання, класифікацію, визначення, там, ці все поставлено по полочках і розкладено. То нам нікому це не потрібно. Нам потрібно побачити живе слово в людині. Як сказав один військовий, вернувшися до тих, хто його посилав, він прийшов, старший там, офіцер, йому спитали, ти чого його не привів? Де? Ми тебе послали привезти сюди цього бунтівника. Він їм сказав дивовижну річ. Ніколи ще чоловік не говорив так, як той чоловік. Я в житті не бачив. Ніколи ще людина не говорила так, як цей чоловік, тому що Ісус відображав Бога перед ними. І вони не могли нічого зробити. Теологія як мистецтво. Ми до цього покликані. Бог нас до цього покликав. Відображати його в світ. Де це написано? Скажіть мені вірші. Це інтерактивний урок. Ми взаємодіємо. Не спимо. Ми не знаємо. Знаєте? Згадайте. Де написано, що ми покликані відображати Бога в цей світ? Віршів можна штук 5 зі старту назвати. Ми покликані відображати Бога в цей світ. Ми і згадували. Ну, не могли. Що ми маємо відображати Бога, що ми як зеркала? Ні? Нема? Нема. Ненарочно, чесно, нема. Так? Ну? Ви вже знаєте ті, хто там на записі дивиться? Я надіюся. Перше Петра, другий розділ. Знаменитіший вірш. Ми покликані, щоб іти слідами його, а далі там пише, що ми є... Ні, не там, в Петра написано. Там, де цей процес семи пунктів, в вірі показати терпеливість, терпеливості, здерзливість, там і так далі, братерство, любов. Бо ми царське священство, щоб що робити? Так, кидай ту камеру геть, кидай, я хочу, щоб ти думав, ну. Щоб ти слухав, то хай Ілля знімає. Ми покликані Богом, щоб звіщати, що в Петра написано? Як? Досконалості того, хто покликав нас темряви до дивного світла свого. Пам'ятаєте? Давайте відкриємо те місце. Навіть не думав, що ми будемо туди дивитися. Перше Петра, другий розділ, якщо я не помиляюсь. Перше Петра. Ми там були вже не один раз. Дев'ятий, якщо я не помиляюсь. Найдіть. Нема. Де написано про це? Перше Петра, другий розділ, дев'ятий вірш. Читай. Противтось йому. Чекай, читай. Другий. 2.9. 1 Петра 2.9. Але ви вибрали рід. Священство царське. Дальше можна читати? Це воно? Да, чи воно? А можна дочитати цей вірш? Священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Я розумію, це не зрозуміло просто. Це ми просто бачимо цей вірш. Щоб відображати світ. Щоб звіщати чесноти того. Чеснота – це в російськи написано «совершенство, призвавшего вас». Щоб звіщати. Це не просто устами, а з'являти в цей світ. З'являти. Де написано? Ви не чули, що ми світло цього світу? Чули. Це чим ми світимо? І про сім чули. Чим ми світимо? Ми світимо в цей світ. Тим Богом, що всередині нас. Пам'ятаєте? Це в Матвія, де в 6 чи в 7 розділі. Ми покликані, щоб бути світлом цього світу. Ми ним вже є, бо Бог є всередині нас. Ми як лампочки, як лампи запалені. Він є вже в нас, він там світить. Не будемо, він була. Він, те, що ми говорили. Він є всередині, він світить. Ми часом ще брудні тут. Бог каже, протріть, щоб люди бачили ваше світло. Те, що є всередині, то не ми, то він. Як там пише? Чим ми світимо? Чим ми там світимо? Де? Ви світло для світу. Ви сіль землі, ви світло для світу. Це Матвія 6, 7 розділ. То в серці шукаємо. Ну? Цим світлом звіщаючи?
Там написано, давайте відкриємо. Так, ми вчимось. Матвія, Матвія, по-моєму, 6 розділ. Це Ігор Степанович точно знає, який розділ. Ти віриш? П'ятий? Ні, ні. П'ятий розділ? Зараз. Зараз гляну. Вивісив землі, коли сів за три. Так, 12-й, 13-й вірш. 13. Такий розділ. П'ятий. 5, 13. 5, 13. Ви сідали до сіду, не може скласти на місці, що війни вирішить на верховинні гори. Так. Читай, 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 дальше. Ви спалює світильника, щоб поставити його під посудину, але на січні кихити йому з ним удобні. Так. Так, ваше світло нехай світить перед людьми, щоб він бачив ваші добрі діла та прославляли за вашого щонайменні. Чим світом? Написано, чим світом. Так, ще раз. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили що? Ваші добрі діла. Ваші добрі діла і прославляли кого? Отця. Вашого отця. А чого це вони отця будуть прославляти, як вони мої добрі діла бачать? Так ним же ж. А? Діла ним же. Я ж добрий діла. Ви уявляєте, вони будуть бачити діла, які ти робиш, плоди. А дякувати будуть Богові чогось. Це чого раптом? Нас хвалять за наші добрі діла. А чого вони тут Бога будуть хвалити? Але як же ж добрими ділами дорога не хвилює? Отак нехай світло ваше світить перед людьми. Те, що є всередині вас, щоб вони бачили ваші добрі діла, прославляли Отця. Тому що то не наші діла, то Його діла через нас вчинені. По благодаті, через нашу віру. Ми світимо ділами, але не своїми, а ділами, які Отець скрізь нас робить. І люди, бачучи це, вони славлять Бога, бо вони розуміють. Клавдій би сам того не зробив. Він би не зміг того. Ніхто би не зміг. Ніхто ніколи не говорив таких слів, як той чоловік. Чому? Тому що теологія як мистецтво – це коли Бог в мені живе, і я його як зеркало просто перенаправляю в цей світ через своє серце. От, дивіться, Бог. Вони дивляться на мене, бачать не мене, бачать Бога. І тому славлять Бога. Тому вони Бога славлять, бо бачать не людину, не людські діла, не людські слова. Як з цим приміщенням для конференції. Я чуть не посивів, коли пастор уїхав, і мені треба було шукати приміщення. І вроді би здається Київ. Та мільйон приміщень, я пробував, я навіть позвонити не можу. Так ніби мені рот зав'язали і руки за спиною зв'язали. Я не можу. Ми зараз про це будемо говорити, що ми з цим робимо. Тому що Бог, нема благодаті, тому що Бог запланував це по-іншому. І Він дав нам приміщення в самому серці Києва, в самому центрі, на площі Льва Толстого. Центральніше я не знаю вже, що Майдан Незалежності там не здають приміщення. В самому, саме центрове місце. Хто би міг то зробити? Все готово, ми прийшли туди, понюхали, там Дух Божий, там намолено, там приємно. Це Бог зробив. Це Бог зробив. Це дяка Богові за те, що Він це зробив. Дяка Богові, що я не міг. Дяка Богові, що ми не можемо. Як Павло сказав, я буду тішитись своїми немочами там, де я не можу. Бо Божа сила тоді з'явиться, і в нас буде все саме ліпше від Бога. Тому теологія як мистецтво. Це не теологія благодаті як мистецтво, це вся теологія як мистецтво. Ми відображаємо Бога. І наше богопізнання полягає в тому, що ми протираємо наші серця, протираємо це шкло на нас, яке, як написано, ми бачимо, як через затемнене брудне шкло. Дивимося в те писання і бачимо темно, приходимо до Бога і кажемо, Боже, поясни, Він починає протирати нас. І протер кусочок, і заблищало звідтам. Світло правди. І не просто там лампочка включилась, ні, діла стаються, благодать з нашого життя випромінюється. Люди дивляться, кажуть, віруючі, дивіться, віруючі. Я не знаю, чи ви бачили, віруючих видно на вулиці. Я бачив не один раз. Приїжджаєш в інше місто, йдеш. У Львові я бачив, в Києві бачив, йду по вулиці, і тут раптом. Раз, віруючий, його видно, він світиться. Він інакше, це духовне світло на людині, ти його бачиш. Я кілька разів навіть зупинявся, доганяв і перепитався, ти віруєш? Віруєш, да? Ти звідки знаєш? Їх видно. Це світло сяє. Навіть на психічному рівні це видно, але на душевному, для тих, хто знає, як виглядає. Але Бог каже, щоб наше світло сяяло, таким чином, щоб
виражалося, щоб виражалося в ділах, які люди, які Бога, Духа не знають, бачити не можуть, вони побачать, що робиться щось, чого не було, що не відбувається просто так. По всіх законах фізики, хімії, соціології, економіки це неможливо. Ніхто ніколи так навіть не говорив, як той чоловік. Це те свідчення, про яке ми говорили, яке змінює весь світ. Свідчення. Свідчення і свідчення, вони дуже подібні слова. Свідчення, воно має світити правдою з нашого життя, навіть в словах. Це проповідь. Як Павло сказав, я хочу, щоб ви покажу вам будь-що краще, ви женіться за любов'ю і про духовне не забувайте, а найбільше про те, щоб проповідувати. Тому що швидше всього Божа правда і Боже світло, Божа присутність і Божий Дух з'являється, коли ви говорите Святим Духом, коли ви дозволяєте, щоб Бог вашими устами ворушив. І люди чують, то потрапляє просто в серце. А свідчення ділами Бог потім додає, щоб підтвердити слово, яке вони почули. Пам'ятаєте, як там в кінці Євангелія написано? Вони йшли і проповідували, а Бог, Ісус з небес підтверджував всі слова, які Він говорив, помагаючи їм. Зцілюючи, оздоровлюючи, обдаровуючи, даючи всяку різну благодать, щоб підтвердити, що то, що там сказано, не просто пусті слова, а воно в силі. Воно в доказі духа і сили. Пастор проповідував на минулий раз, на цьому тижні, що Царство Боже не в слові, а в силі. В силі цього слова. Це слово має силу змінювати нас, змінювати все довкола нас. І це благодать, яка приходить тільки від Бога, якщо ми віримо йому. Давайте відкриємо, вертаємося до уроку. Повторити можна останню фразу? Там на записі все буде. Ти приймай просто серцем, Бог тобі все напише, що треба. Так, думаєш, я пам'ятаю, чи що? Якась рекламна пауза. Так, історія. Історія. Ми йдемо в Ісаї, 57 розділ, 20 вірш. Не було там історії. Ісаї... 19 вірш. Який розділ? 57 розділ, 19 вірш Ісаї. 57, 19. Оля, скільки там вже пройшло часу? Там пише. 17. 17. Творю я.